Відтепер стати добровольцем формувань цивільного захисту може кожен повнолітній українець. Доброволець – це перший помічник професійних пожежних, які реагують на горіння та надзвичайні ситуації, що виникають на території їх громади. А ще, як говорять невогнеборці, це небайдужі громадяни, які вирішили зробити свій внесок у забезпечення безпеки громади та які готові кинути всі свої справи на час виклику, аби врятувати чиєсь життя. Створюються ж добровільні формування цивільного захисту для проведення допоміжних робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, спричинених збройною агресією Росії проти України. Долучитись до цього добровільних формування цивільного захисту може будь-хто – жінки, чоловіки, будь-якого віку. Наразі це проста схема, це можна самостійно зареєструватися на сайті добровільної та місцевої пожежної охорони. І також ви можете звернутися в Прилуцьке РУ або до органів місцевого самоврядування для того, щоб вам надали допомогу в реєстрації. Запис бажаючих здійснюється на офіційному веб-порталі «Добровільна та місцева пожежна охорона». Анкета «Я прагну стати добровільним пожежним» містить 10 пунктів. Спершу необхідно вказати назву області, в якій ви мешкаєте, та мрієте вступити до лав добровольців. Потім район, населений пункт та громаду. Далі залишити свої персональні дані – прізвище, ім'я по батькові, вік, контактний номер телефону, електронну пошту та обов'язково дати згоду на обробку персональних даних. Обрати можна і формування, у яких бажаєте працювати. Це рятувальник, пожежник і ідентифікатор вибухонебезпечних предметів. Для чого це робиться? Для того, щоб в разі загострення оперативної обстановки від агресії Російської Федерації, то професійні пожежні саме будуть виконувати свої безпосередні функції, а ці люди-добровольці будуть надавати якусь допомогу. Тобто, якщо це буде якась складна пожежа, то вони можуть бути задіяні для того, щоб для підвозу води, для розбору конструкцій, якщо ж це якісь внаслідок вибухів, завали, це допомога розбору завалів, і ідентифікатори вибухонебезпечних предметів – це ті люди, які виявляють вибухонебезпечні предмети, тобто їх ідентифікують на безпечній відстані, дізнаються, що це саме за предмет. Євген Мусієнко зауважив, що наразі у Прилуцькому районі вже триває масова реєстрація у всіх охочих. Станом на 7 червня до добровольчих формувань цивільного захисту вже записалося близько 40 осіб. І цей процес триває і надалі. Під час всього воєнного періоду буде тривати ця реєстрація, і всі бажаючі можуть зареєструватися.